Першу в області місцеву пожежну команду створили у селі Пакуль. За бюджетні кошти сільради створили базу та набрали перших 4 добровольців за фахом водіїв. Їх ще навчатимуть спеціалізації пожежних. Будемо проходити курси по пожежній безпеці. Тут на місці чи кудись їздити? Будемо їздити в Коцюбинськ і, можливо, в Чернігів. Утримання такої команди поки обходиться у 9 тисяч гривень на місяць. Втім, штат планують розширяти до 9 людей. Машину їм дали стареньку, але відремонтовану. Хотілося б ЗІЛ-131, який має 3 моста і виїжджає при будь-якій погоді. Ну, у нас поки довольствуємося тим, що далі. Слава Богу, це огромне, я вважаю, досягнення для села отримати машину. Тому що самим купити її нереально. Урочисто апартаменти перших добровольців-пожежних відкривали представники влади і служби з надзвичайних ситуацій. Розмістилися вогнеборці у досі непотрібних приміщеннях, де вони власними силами облаштували кімнату і гараж. Чергуватимуть тут парами позмінно. Це один із напрямків реформування Державної служби з надзвичайної ситуації і системи цивільного захисту. А саме створення місцевих пожежних команд, добровільних пожежних команд – це європейський досвід. На допомогу при потребі першим добровольцям-вогнеборцям готові прийти працівники лісного господарства на своїй техніці. Раніше, ми всі пам'ятаємо, фактично в кожному селі була добровільна пожежна команда, що давало досить оперативно реагувати, можливість реагувати на пожежі, які ставались локально по селах. З урахуванням розпаду колгоспів ми цю ланку нашої пожежної безпеки фактично втратили. І сьогодні приходиться з нуля відновлювати пожежні цієї команди. Пожежна бригада буде, окрім Пакуля, стерегти Мньов, Дніпровське та Боровики.